Тернополі в благодійному фонді «Карітас» відкрили волонтерський центр. Координаторка такого центру Аліна Муц каже, з початком повномасштабного вторгнення у фонді реалізовують більше проєктів. Також збільшилася кількість людей, які хочуть долучитися до волонтерства. Тому, розповідає Аліна Муц, з'явилася потреба організувати для волонтерів спільний простір. У центрі обмінюватимуться ідеями, досвідом і відпочиватимуть. І, звичайно, ми плануємо такі заходи для волонтерів, які мають на меті навчання для волонтерів теж за їхніми, якби за їхнім бажанням. Тобто теми будуть висвітлені тільки ті, які цікавлять волонтерів. Ми вирішили, що ми будемо залучати фахівців, які би поділилися або ж власним досвідом, як вони реалізували якісь власні волонтерські проекти. За словами Аліни Муц, у тернопільському «Карітасі» більше сотні постійних волонтерів. Також за 4 місяці понад 300 людей долучалися до проєктів фонду одноразово, деякі з них – переселенці. 25 лютого ми прийняли першу сім'ю із Харкова. І практично 25 лютого ввечері вони перші прийшли, коли ми їх поселили тут, вони прийшли і кажуть, ми хочемо чимось допомагати. І наступні люди, переселенці, які прибували сюди, вони всі хотіли чимось допомагати. Ну, на сьогоднішній день таких волонтерів, які є у нашому «Карітасі» і працюють, то їх є більше 40 чоловік. Так, це переселенці, це ті люди, які тут живуть, це ті люди, які вже знайшли собі житло у місті Тернополі, але коли у вільний свій час від праці вони приходять і допомагають тут нам у «Карітасі». Співзасновник Тернопільського благодійного фонду «Файне.UA» Юрко Кулик розповідає, його організація є постійним партнером «Карітасу», тому, каже, створення такого центру допоможе поліпшити комунікацію між волонтерами різних організацій. Та коли було тільки початок повномасштабної війни, і перше, що ми зробили, зразу приїхали в той самий день сюди. «Карітас» для нас це вже як є такий волонтерський хаб. І багато дуже волонтерів, багато тих людей, які хочуть чимось допомогти, якщо щось тільки це, зразу приїжджають сюди. Це і так вже, можна так сказати, намолене місце для волонтерів. Облаштували центр для волонтерів за підтримки канадійської релігійної організації. Долучитися до діяльності тернопільського «Карітасу» можна, написавши на сторінки в соцмережах фонду, або ж звернутися безпосередньо в центр, що на вулиці Замонастирській, 1. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.